Фанатично і беззупинно рашисти ведуть вогонь по Херсону. Ворог б'є по житлових кварталах, бо головна його мішень – мирне населення. Вночі внаслідок обстрілу в одній з багатоповерхівок спалахнули одразу кілька квартир. Одна людина загинула, троє постраждали. Від такого цинізму загарбників слів бракує навіть у дітей. Мені, звісно, не можна чекатися, але я хоч одне слово скажу – кончення. Я просто не можу здержатися. Не минулося без жертв і напередодні, коли ворог атакував маршрутку, пункт медичної допомоги та місце видання гуманітарної допомоги. Четверо людей загинули, 9 жителів були поранені. Противник здійснив обстріли з танків, мінометів, ствольної та реактивної артилерії по районах населених пунктів Новотягинка, Іванівка, Токарівка, Інгулець, Придніпровське, Антонівка, Дніпровське, Херсон, Білозерка і Янтарне Херсонської області. Селище Антонівка залишається одним із найнебезпечніших місць правобережжя Дніпра. Відновлення інфраструктурних об'єктів через ракетні атаки неможливе. Люди в Антонівці живуть без води, електрики та газу. Що сволота наробила? Жили собі люди, тягнулися по ниточці додому. Прийшли освободителі. Освободили. Береславський район теж під ворожим вогнем. Із селища Монастирське вдалося евакуювати 18 людей, бо залишатися тут вкрай небезпечно. За інформацією правоохоронців, у деокупованих населених пунктах 5 людей підірвалися на мінах. Також поліцейські у лісі знайшли тіло чоловіка, якого вважали зниклим безвісти. Чоловік зник у вересні, коли його населений пункт був окупований військами РФ. Нещодавно родичам зниклого стало відомо, що окупанти вбили чоловіка. Проте російських терористів влучними ударами дістають наші захисники. У Лазурному Херсонської області було знищено до 30 окупантів. Крім того, відзначається робота російських мобільних крематоріїв у місті Токмак. Ольга Куріленко, Андрій Кузьмович, В'ячеслав Душка. Подробиці телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».